Добрый вечер, уважаемые телезрители. В эфире программа «Мы с Михаилом Кацным» на Медиаинформе. И сегодня моим гостем является лидер Одесской областной организации Всеукраинского объединения «Свобода» Павел Кириленко. Павел уже неоднократно был в этой студии. И я думаю, что сегодня у нас получится занимательный разговор. Павел, спасибо, что пришли. Витаю. Павел, мы подходим к итоге уходящего года. Каким это год был для вас лично? Це визначальний рік, тому що цей рік, в цей рік зараз можна поставити і зробити висновки, і поставити крапки за фактично останні 5 років, які відбулися в Україні. І головне тут, ну, насправді, фундаментальні зрушення відбулися в свідомості людей. Українці, от, народ у нас постійно еволюціонує. Тут, знаєте, тут хочеться багато сказати, але я спробую коротко. От з одного боку, знаєте, нам постійно в політиці, ми ж говоримо про політику, вибори, політики, політика, нам постійно людям нав'язували таку думку, що всі політики погані. От всі погані. Тому є от там сині, білі, зелені, там якісь оранжеві. Помаранчеві, да. І от вибирайте. Ну, але вони всі погані, тому ви, в принципі, особливо там не помилитесь. І в результаті ця технологія, це технологія. І в результаті ця технологія привела до того, що суспільство почало шукати взагалі не політиків. І от зараз ми бачимо, навіть фактично 5 років тому, теж уже почали шукати не політиків і знайшли кого там, журналістів, комбатів, там, майданівців, ще когось. І побачили, що помилились. І 3 роки тому почало суспільство шукати якихось інших месій, не політиків. Я вам скажу, соціологи, які постійно, ну і ті, хто займається політикою, моніторять професійно, технологіями займаються, вони моніторили суспільну думку і вже тоді, роки 2-3 тому, вже бачили, що в принципі якась шоу-зірка будь-яка фактично вставляє на виборах будь-якого топового політика. Я завершу вже основна думка. Насправді, цей рік, він ще й визначальний тим, що вже у людей відкриваються очі, що не можуть не політики теж займатися політикою. І тому головне, до чого сьогодні має еволюціонувати суспільна думка, що політиків треба таки обирати, але справжніх політиків. Тому що ті, які у нас раніше завжди нам подавали, що політики, але вони всі погані, це теж були, по суті, не політики. Це були погані дядьки, бандити, ставленники різних мафій, олігархів і так далі, але не політики. От прийшов час справжніх ідеологічних політиків, політичних партій, з політичних платформ, з ідеологічними концепціями. І тоді щось може мінятися. Павел, ви совершенно справедливо говорите о необхідності приходу настоящих політиків у власть. Я думаю, що ви себе вважаєте одним із тих настоящих політиків. И равно как ваша политическая сила, которая, безусловно, является идеологической силой, одной из самых старых политических сил, отстаивающих совершенно правильные проукраинские идеологические убеждения. Но я не могу вам не задать следующий вопрос. Вы правильно заметили, прошло 5 лет с момента революции достоинства, и ваша политическая сила тогда была в парламенте, и вы были народным депутатом. Скажите, вот по прошествии 5 лет, а вы уверены в том, что вы лично, ваша политическая сила сделала все, чтобы отстоять Крым и чтобы не допустить того, что случилось на Донбассе? Абсолютно переконаний. І, ну, абсолютно переконаний в тому, що ми дійсно зробили все. Що стосується, щоб відстояти Крим, в тому та й справа. Ми розуміли, що нашого впливу недостатньо. Нас було всього 37 депутатів Верховної Ради. Ми зареєстрували сотні законопроєктів, дійсно важливих і потрібних державі, в першу чергу, які мали би сприяти розвитку нашої промисловості, економіки, бо засоби масової інформації, які контролюються якимись олігархами, їм вигідно показувати свободу у вигляді от тільки тих, які борються за мову, наприклад. Але далеко не тільки за мову і не тільки за національну гідність. Тому що ми розуміємо, що незалежна держава – це багата держава, економічно багата. Оце для нас головне, до речі. І коли почалися події вже після Майдану, війна, Крим, ми єдині,
які там всередині Верховної Ради ставили питання. Я вам скажу, були такі випадки, коли от на Донбасі заходили, проходила, тільки починалося все, весна, літо, заходила техніка військова, найманці оці російські через кордон, і ми на закритому засіданні з міністром оборони задавали конкретні питання. Що ви робите для того? Тенюхом. Ні. Вже коли був Коваль. З приводу Теніха там взагалі історія. Він, по-перше, був там не більше місяця. По-друге, це людина, яка попри волю виконуючого обов'язки президента, прем'єр-міністра, Юлії Тимошенко, яка хоч і не займала ніяку посаду, але приходила на засідання РНБО, уряду і видавала там різні вказівки і накази. Так от він єдиний, який казав про те, що потрібно хоча б війська почати передислоковувати, хоча б якісь військові навчання починати робити. Я скажу, дуже важливо, часто зараз кажуть, що от Тенюх там чогось не робив. Тенюх був міністром оборони, це людина, яка сьогодні за законом не займається війною. Він займається фактично обслуговуванням матеріально-технічним армії. Так от, а воєнними діями займається голова генерального штабу. Павел, і якби от кажуть, от там Турчинов хотів, а Тенюх не давав. Павел, ви знаєте, ми недавно в ефірі з Юрієм Кадлєвським, якого ви хорошо знаєте, ми сравнивали ситуацию 2004 года и 2014 года, и почему Россия в 2004 году не решилась напасть на Украину, в 2014 решилась, хотя, казалось бы, в 2004 году здесь был десант российских политологов, политтехнологов, всяких кликуш. Кроме того, в 2004 году тогда наиболее остро стояли идеологические противоречия. Мы помним этот искусственный раскол, бело-голубые, оранжевые, а вот этот съезд Северодонецкий и прочее. Но Россия не решилась напасть на Украину, аннексировать части территории. Почему в 2014-м решилась, на ваш взгляд, как на одного из участников событий? Ну, в 2004-му році, по-перше, сама та влада, навіть яка спочатку сфальсифікувала вибори, а потім все ж таки під тиском суспільства і міжнародних певних чинників пішли на перевибори, на третій тур, вони все ж таки визнали, так чи інакше, визнали те, що сталося. По-друге, все ж таки була ще влада Кучми, який хоч і зайняв позицію Януковича, але все одно зверху трішки був як арбітром. І коли він побачив, на чому боці все ж таки суспільна думка, да, народ, то, в принципі, він зміг щось зробити, щоб ситуацію врівноважити. Приблизно так. Але є ще і інший дуже важливий момент. Те, що сталося в 2014 році, це теж прогнозовано. Тому що до 2014 року був 2008 рік, коли Російська Федерація розв'язала агресію проти Грузії. І світ не дав належної оцінки цим подіям. А в 2010 році сталася ще більш жахливіша, ну така трагедія, подія, яку світ, на яку світ закрив очі і промовчав. Європа, Сполучені Штати Америки – це вбивство президента Польщі і цілого уряду, коли літак в Катині під Смоленськом. Просто, ну ми ж всі знаємо, аналітики тоді одразу почали бити усі дзвони, військові, казати, що ніяка це не катастрофа, що це реальна диверсія і вбивство. Ми знаємо, є вже факти, що людей добивали, світ промовчав. Тобто Путін робить те, що він знає, за що йому не буде покарання. Він знав, його не покарали за 8-й рік, його не покарав світ за 10-й рік. Його не, він знав, що його не покарають за агресію проти України. Почему українська власть, і ви, як представитель політичної сили, які були у власті в то время, не настояли на именно будапештському форматі регулювання конфлікту на востокі нашої країни, а був создан непонятний нормандський формат, который ничем не закреплен, не подкреплен, а будапештский формат, он как бы был упущен, на мой взгляд, ошибочно. Мы завжди настаивали на цій позиції, на саме на цьому форматі. Но потрібно розуміти такі речі. Перше, звичайно, що будапештський меморандум – це не якась конкретно прописана, не прописаний документ конкретно. Він не дає чітких відповідей, яким чином там мають захистити союзників. Це не важливо, але кількісний состав відрізняється. Тут важливо що? Важливо, і гранта більше, так. Да. Важливо, що світ тоді був іншим.
коли підписувався цей меморандум, і ніхто собі навіть думки не міг представити, що якась держава в Європі візьме і таким наглим образом почне агресію проти такої великої держави, як Україна, ще й яка відмовилася від своєї ядерної зброї на слово потужних держав, європейських і Америки в тому числі. Тобто, дивіться, те, що робила влада в 2014 році після Майдану в обличчі Турчинова, потім в обличчі Порошенка, в обличчі Яценюка, ми били у всі дзвони, ми кричали, ми волали. Коли ми побачили, що нас не чують, не дивлячись на всі смерті і все, що відбувалося на Майдані, ми що зробили? Ми сказали, стоп. Ми літом, вже серед літа, ми вже побачили, коли що, ну, ця влада, тарв-влада робила незвісно що, ми сказали, все, ми в ці ігри не граємо. Ми виходимо із коаліції і спричиняємо прецедент перевиборів парламенту. Ми пішли на перевибори, тому що ми розуміли, що з нами не рахуються, наших депутатських мандатів мало для того, щоб впливати реально на політику. Ми пішли на перевибори, сподіваючись на інші. У нас остається 14 минут, тому ми будемо з вами так коротко йти. Олег Тігнобок, руководитель вашої політичної сили, по-прежньому остається руководителем, правильно я розумію? Так. Несмотря на ряд сокрушительных поражений, которые претерпела ваша политическая сила за последнее время. Мы начали с политической ответственности. Почему вы призываете к политической ответственности как бы абстрактно, не говорите о том, что ваш лидер должен уйти в отставку, если он хочет сохранить партию? Ну, по-перше, дивіться, партія «Свобода» і Олег Тягнибок, да? Да, ми були в Верховній Раді, так, ми мали кілька міністрів, теж недовгий час, там близько 3 місяців. Партія несколько разів проіграла, але, Павел. Олег Тягнибок не займав якоїсь державної посади. Він не був прем'єр-міністром. Да, те, що партія проіграла. Те, що партія програла, партія зараз займає, власне, у нас в партії зараз ідуть процеси, коли ми даємо оцінку всьому тому, що відбувалося за останні навіть не 5 років, а 10 років. І у нас буде з'їзд, у нас буде з'їзд в найближчому майбутньому, на якому, власне, буде дана оцінка, чи міг щось зробити лідер партії для того, щоб не допустити цієї ситуації, чи якщо від нього щось дійсно залежало, то цьому буде дана оцінка. Але, можливо, від нього це і не залежало. Тому що ми розуміємо, в якому світі ми живемо. Ми розуміємо, що у нас правлять технології, які в руках кого? Олігархів. Павел, мы єдина не олігархічна партія. Павел, можна искать тисячу причин, но если мы говорим о партии «Свобода» как об идеологической партии, значит, людей должны объединять идеология. Если один лидер не приводит партию к успеху, он уходит, приходит другой. Если мы говорим о том, что партия «Свобода» — это вождистская партия, как и все остальные, значит, конечно, вождь-лидер партии будет сидеть еще с десяток лет. Ну, согласитесь, это достаточно серьезный идеологический, мировоззренческий момент в жизни партии. Может ли партия сохраниться в условиях другого лидерства? Я розумію, про що ви кажете. Ви, в принципі, кажете все правильно. І тут єдине, дійсно, потрібно дати нам відповідь, ну, всередині партії, чи Олег Тягнибок як лідер, як вождь, як ви кажете, повністю реалізував свій потенціал. Той потенціал, який може принести користь як партії, так і ідеї, так і державі в цілому. Якщо він може принести користь, він, до речі, може принести користь не лише на посаді голови партії, а на якихось інших посадах. От, власне, ми збираємося обсудити, в тому числі, цей вопрос. Всі ці оцінки Павел, дати. Ринок землі. Ви за, або проти? Дивіться, в принципі, ми, я особисто, ми не проти того, щоб був закон про ринок землі. Ми проти, сільськогосподарська земля. Так, головне мета, заради чого це робиться. Якщо це робиться заради того, щоб збільшити кількість робочих місць в державі, щоб збільшити кількість самодостатніх фермерських господарств, щоб збільшити кількість підприємств, які на землі будуть працювати і створювати продукт доданої вартості, то тоді, звичайно, ця мета виправдана і цей закон виправданий. На жаль, той закон, який зараз приймається, він приймається з іншою метою. Навпаки, ще зменшити кількість фермерських господарств,
ще остаточно забрати у людей землю, завести сюди в Україну транснаціональні корпорації, які викуплять землю, потім почнуть нею просто спекулювати, почнуть тут створювати свої латифундії на противагу, там, наприклад, вже внутрішнім латифундистам. Але проблема не в тому. Тобто у нас вже зараз більше 10 років проблема з землею. Тобто, два слова. Дійсно, якщо б мета була для зробити цей закон, щоб розвивалося у нас наше сільське господарство, щоб люди почали повертатися в село, щоб почали там працювати, відроджувалися села депресивні, тоді тільки за. Но цей закон до цього не приведе. Але потрібен інший закон. І його можна зробити. І дуже просто. Немає політичної волі у нинішньої влади. На жаль. Павел, в преддверии местных выборов, знаете, я обнаружил для вас потенциального союзника, который тоже выступает против ведения рынка земли. Это оппозиционная платформа «За жизнь». Если вы и ваша партия, и эта политическая сила выступают против рынка земли, может вам объединиться? Ну, об'єднатися ми не зможемо хоча б з однієї головної причини. По-перше, яку сповідує ідеологію ця партія? Їхня ідеологія – це орієнтація на Росію. Ну, чому? Вони говорять, ми за сильну Україну, ми за Україну, яка не буде командувати Сорос. Ви виступаєте, ви за сильну Україну, яка не буде командувати бачимо, восточний сусід, так скажемо, сусід. Ми теж проти. Тобто, от дві політичні сили, які виступають проти внутрішньої домінування. Смотрите, уже дві опорні точки. Так, дивіться. Просто, ви розумієте, мене смущає те, що ви по окремим питанням, з своєї риторики, а ви як би соприкасаєтесь, совпадаєте з, казалось би, діаметрально протиположним вектором опозиційного платформи «За життя». По-перше, ми теж проти впливу Євросоюзу, Сполучених Штатів, Америки. Ми за те, щоб Україна була самодостатня і захищала лише свої національні інтереси. По-друге, в той же час ми і проти впливу Кремля і Росії, і там Китаю, або Азії, або ще якихось інших третіх країн. А за життя ми бачимо, Медведчук постійно там з Путіним щось радиться, щось приїжджає там, звітує. Це все політичні маніпуляції і технології. Тим більше Медведчук – це кум Путіна. І ми нам в будь-якому разі не по шляху. А те, що у нас збігаються питання в плані погляду неприйняття закону по землі, так можливо вони взагалі проти закону про землі, цього закону. А ми взагалі-то не проти. Ми просто за те, щоб закон був, тільки був закон на користь українців. Павел, а не кажется ли вам, что вот такая как бы неумелая политика последних 5 лет, отсутствие желания договариваться, которую мы до сих пор наблюдаем, может привести к некому реваншу, когда мы увидим отдельные осколки партий регионов, возродившуюся в некую политическую силу общую и стремящуюся к власти, да? И тогда мы, собственно, не дай бог, увидим повторение того, что мы уже увидели. Не кажется ли вам, что действия, неразумные действия демократов в конечном счете приведут вот к некому реваншу со стороны, так сказать, бело-голубого лагеря? Це навіть проблема не в тому, що не можуть домовлятися, а проблема в тому, що ті, хто себе називають демократами, проукраїнськими силами, цинічно брешуть. І народ цьому дав оцінку в цьому році на виборах і президентських, і на виборах парламентських. Тому що електоральна більшість людей залишається на позиціях державотворчих, національних, патріотичних. Тим не менше, люди обрали ту політичну силу, яка не залякувала частину України іншою частиною України. Оце, до речі, теж дуже важливий висновок і дуже важливий елемент еволюції свідомості нашого суспільства. Це позитивно. Ну, а в цілому, ну що можна сказати? Я вважаю, не буде ніякого відродження, не буде ніякого реваншу. А реванш – це якраз от те, що сьогодні у нас партія «За життя», яка щотижня їздить в Російську Федерацію там звітувати Путіну в обличчі їхнього лідера і його заступників там, да? Чи політбюро там їхнього. Оце і є реванш. Но він, слава Богу, поки що ще в такій формі, коли ми, українці, можемо контролювати це і не допустити зради національних інтересів. Ваша політична сила йде на місцеві вибори? Однозначно. З чим ви йдете на місцеві вибори?
Ми в першу чергу сьогодні напрацьовуємо програму дій. От зараз ми створили з групою небайдужих одеситів, підприємців, політологів, економістів таке об'єднання, як «Одеська перспектива», експертний хаб, в рамках якого ми розглядаємо всі необхідні там проєкти, наприклад, інфраструктурні, які потрібно в Одесі зробити. От ми напрацьовуємо програму дій, з якою ми будемо йти на місцеві вибори. Зокрема, у нас була зустріч, де ми говорили про можливість відродження промислового потенціалу Одеси і дійшли до висновку, що це реально, а це сотні тисяч робочих місць. Це надходження до бюджету, це можливість людям здобувати професії якісь якісні, так, а не просто працювати там десь в супермаркетах на касі. Павел, ну согласитесь, что в принципе любая политическая сила, она выступает за промышленное возрождение Одессы. Опять же, я здесь не вижу никакого отличия между вашей риторикой и риторикой оппозиционной платформы «За жизнь». Видите, вот все чаще и чаще я наблюдаю где-то совместимость ваших политических программ. Ведь они тоже выступают за возрождение Михайло, я вам нагадаю, что 5 років тому багато теж політичних партій, які взяли ті лозунги собі на прапор, які були лише у Свободи, і ні в кого більше не було. Чому? Тому що тоді вони побачили, що це модно. Хорошо. Я не виключаю, що партія «За життя» сьогодні про це каже, тому що це модно. Але ж ми знаємо, що Медведчук колись працював в адміністрації, головою адміністрації президента Кучми. Був дотичний до влади. В кінці 90-х, на початку нульових років, він очолював, він був у потужній цій партії СДПУ, яка мала велику кількість депутатів в Верховній Раді. Вони мали в уряді своїх міністрів. Чому вони не відроджували тоді українську промисловість, а навпаки її добивали? А сьогодні вони, значить, це підняли на прапор. Тобто тут питання, хто щиро про це говорить. Ми з вами говорили. Ще... Але іще один момент. Не всі політичні партії кажуть про необхідність. Наприклад, партія «Зелених», оце от, яка сьогодні при владі, як це, «Слуга народу». Вони кажуть, що Україні вже не світить промисловий потенціал і високотехнологічні якісь Павел, ми в октябрі технології. Коли останній раз говорили, ви були в пошуках некої нової ідеологічної платформи для партії. Так? А от, на ваш взгляд, ідеологічна платформа для партії «Свобода», якщо ми говоримо о новому десятилетті, да, 21 віку, от це яка ідеологія? А не в тому справа, що в пошуках нової. Нічого нового немає. Просто є ліві. Є нове для вас. Так. Просто насправді, от по великому рахунку, ми націоналісти. Але націоналісти – це хто? Це є консерватори. Це люди, які притримуються традиційних цінностей. Це не ті люди, які заангажовані і не сприймають прогресу. Навпаки. Але це ті люди, які не дають, скажімо, певним таким світоглядним течіям руйнувати усталені цінності народу. І от ми, як сповідували ці цінності, ми їх так і сповідуємо. Але, напевно, прийшов час трішки упорядочити цю систему цінностей і визначити для себе пріоритети. Тому що в минулому ми вже відстояли українську мову, ми відстояли гідність, нашу національну пам'ять. Це все було зроблено разом з українським народом після Майдану 2014 року. Далі треба було займатися лише економікою, розбудовувати силу і міць нашої держави. Відповідно, звичайно, що в цій ситуації потрібно розставляти вже пріоритети і казати, що для політичної сили важливіше. От я кажу, що я бачу абсолютно зрозуміло, що сьогодні не треба вже боротися за українську мову, тому що все з українською мовою навіть в Одесі у нас чудово. А от якраз з нашим багатством національним, з нашим розвитком в економіці, от тут проблема. І за це сьогодні треба... У нас стоїться минута, Павел. На мій взгляд, ошибочною політикою і стратегією вашої політичної сили було об'єднання з більш мелкими політичними силами, як би відстоюючими сходні з вами цінності, цілі і так далі. Вийшло, що бренд партії «Свобода», він як би, ну, от, отійшов на второй план.
И в этом смысле вот свобода, она рискует повторить судьбу, к сожалению, да, вот народного руха, когда народный рух, вместо того, чтобы отстаивать некую свою позицию, он начал, стал частью блока Виктора Ющенко, нашей Украины, в итоге никто сейчас и не помнит про народный рух. То есть это вот моя какая-то вам рекомендация, как, наверное, вот эксперта в этой сфере, все-таки взять и отодвигать на второй план свой бренд, причем очень мощный бренд, бренд с историей, наверное, не стоит. Ну, не зовсім бренд отодвинули, а просто залучили до політичної партії. Ви ж інші політичні організації, які теж себе називають націоналістами. Ви ж самі кажете, вміння об'єднуватись. От ми, націоналісти, продемонстрували, що ми-то об'єднуватися вміємо. Подивіться, ми об'єднались без якихось конфліктів. Ну, щоб об'єднитися, потрібно спочатку розмежуватися. Знаете как, если мы говорим о некой перспективе, а у партии «Свобода» безусловно есть перспектива, может быть сначала нужно не вступать в торги с более мелкими политическими силами, а показать результат, потом они сами к вам придут. Вот как вариант. Могла бути інша історія напередодні парламентських виборів. Можливо, тоді говорили і об'єднання з якимось із демократичних проєктів, типу там Гриценка або Садовий, Самопоміч. Я вважаю, той варіант теж був би неправильний. І, ну, напевно, прийшов час розмежовуватися. І дійсно, я завжди стояв на позиції, що сила, вона не в об'єднанні, а сила в чистоті ідей і волі. Уважаемые телезрители, спасибо, что были с нами на Медиаинформе. Напомню, сегодня у меня в гостях был Павел Кириленко, лидер Одесской областной организации Всеукраинского объединения «Свобода».